Каховське водосховище на межі екологічної катастрофи. Через постійні обстріли окупантів рівень води знизився там на 3 метри і продовжує падати. Через це без централізованого водопостачання можуть залишитися 250 тисяч жителів Дніпропетровщини. Під загрозою Кривий Ріг, Апостолівська, Зеленодольська, Грушівська, Вакулівська і Першотравневська громади. Що чекає жителів прифронтового регіону та кому робити запаси, розкажуть мої колеги. По 15 сантиметрів на день. Рівень Каховського водосховища стрімко падає. Причина – пошкодження росіянами запірних шандорів Каховської ГЕС. Тоді, 11 листопада 2022 року, відступаючи з правобережної Херсонщини, росіяни підірвали 3 з 22 затворів. Це призвело до надто швидкого руху води з водосховища та обміління його мілководних проток та заток. Це запланована акція, і вони провокують, окрім тієї кризи, яку ми отримали в результаті захоплення атомної станції і, по суті, ядерного шантажу і тероризму в центрі Європи, то люди зараз ще провокують питання водопостачання, кризи водопостачання. Масова загибель риби та загроза нересту навесні 2023-го. Лише частина подарунків від РФ. Це вже коли не відійшла вода, люди почали знаходити на дні водосховища. Це вміст касетних був. Ураганів. Від отаких у нас загибла людина, вийшла на вулицю і отака от їй пробила серце. Такі трофеї є чи не в кожного жителя Червоногригорівки. Селище понад півроку постійно обстрілюють росіяни. Нині ще й під загрозою залишитися без води. Ситуація критична. Чим далі, тим більше критично стає, тому що рівень води в Каховському водосховищі знижується. Якщо ще буде зниження рівня води, то вже тоді буде зовсім. Води практично не буде. Ми не зможемо технічно закачувати воду, щоб подавати її в системі водопостачання. Ці кадри з берегу Каховського водосховища біля селища Червоногригорівка. Тут вода відійшла на понад 100 метрів. Аби залишити людей з водою, комунальники оновлюють вакуумні насоси. Зараз проводимо модернізацію насосної станції, закупляємо нове обладнання, яке надасть нам змогу додатково брати воду, підсилить наші насоси. Раніше закачували одним і виключали його вода так, без вакуума була. Тепер закачуємо двома вакуумними насосами і ці вакууми не виключаємо, постійно підтягуємо воду по трубах. Коли ця критична точка буде, що ми не зможемо підтягувати воду, сказати я не можу. Заглибити або перемістити водозабори неможливо. За 4 кілометри на іншому березі стоїть ворожа артилерія. Водосховище під постійними обстрілами. Підрядники в таких умовах працювати відмовляються. Зараз ведуться певні роботи, скажімо так, щоб наповнювати його більш інтенсивно, водосховище зверху. У нас є каскад водосховищ. І ведуться роботи з того, щоб наповнювати і призупинити це падіння. Наразі ситуація досить критична. Вже на території нашого району є дві громади, які мають проблеми з водопостачанням. Є ризик для міста Марганець, є ризик для міста Покров. Найліпша, мабуть, ситуація по водозабору в місті Нікополь. Основний водозабір Нікополя йде в старому руслі Дніпра на відстані 600 метрів від берега. Так ще 60 років тому керівники міста та фахівці водоканалу убезпечили мешканців від можливих проблем у разі обмілювання водосховища. В нас забір води зроблений таким чином, що він на великій глибині, тому на зараз рівень зменшився десь на 2 з лишнім метри, то для Нікополя це не критично. Поки є річка Дніпро, ми будемо з водою. У випадку повного відключення постачання буде працювати водовіз, запевняють очільники прифронтових громад. Та все ж таки закликають про всяк випадок мати запас питної на декілька днів. Анастасія Вільхова, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».